Дорогі друзі, от завершується вже свято, і ми тішимося. Втомлені? Втомлені. Підготовка, богослужіння, весь храм причащався, до речі, це найдорожче. Ще один соціальний проект зробили, про це буде окремо відео, і про це будемо окремо говорити. Звичайно, Збройні Сили підтримали, зібрали кошти. Але всі причастилися Христових тайн. І тішимося в Берізках, тішимося земним, але воно зів'яне, навіть вже відчутно запах уже не трави свіжої, а підсіну. Але це унікально. Завітайте, маєте час, у нас буде ще вечірня, буде ще літургія, буде ще тиждень помолитися. Прославити Бога в Троїці славного. І ви добре знаєте, що цими днями в нас відбулося у місті. Тож зараз кожна сім'я старається відкрити якийсь збір. По можливості, хто гривнею, хто добрим словом, хто чим може допоможе, але ми маємо допомогти один одному. Хтось має будиночка, візьміть людей, підтримайте. Ми є християни. Господи, благослови, Господи, нас не залиш. Будьте крепенькі, здорові.